Архистратега Михаїла церква ставить першим серед ангелів, оскільки він очолив боротьбу добрих ангелів проти ангелів, які виступили проти Бога і переміг. Тому називають Михаїла добрим воїном Господнім, полководцем небесних сил. Віряни вважають, що в кожного є свій провідник до неба, помічник у спокусах, ангел-охоронець. А священники кажуть, що люди мають вшановувати, славити та дякувати ангелам за допомогу та опіку. Кожен ангел приходить до Бога, так як в книзі Йова написано, дає звіт за кожного з нас, що ми робимо в своєму житті. Напевне, що ангел нас застерігає, заохочує, дає якісь вказівки, щоб ми не попали в якусь халепу, щоб ми не зробили поганих вчинків. На парафії церкви святого архістратига Михаїла в Тернополі, що знаходиться на вулиці 15 квітня, сьогодні храмовий праздник. Це є духовний праздник. Перше, обов'язково треба відвідати храм. Перед тим обов'язково посповідатися та причащатися. Ну і от зараз наш священик помирував сьогодні після служби. І ми отримали, як кажуть, благословення Духа Святого. У нас храмове свято. Храм, в якому ми ходимо, дякуємо Богу за те, що Бог дає здоров'ячко і щасливе життя. Ангел-охоронителя також молюся. Буквально нещодавно знала своїх 35, що мене хрестили іменем Ганна, мене звати Галина. Так що я тепер маю ще одного ангел-охоронителя, святу Анну. Помолилися зранку і ще зустрінемося, поспіваємо церковних пісень, народних пісень і відмітимо це свято. Церкві святого архістратига Михаїла у Тернополі сьогодні об 11 годині відправили урочисту літургію за участі собору священиків. Будемо спільно благати Бога через Христа Михаїла, щоб він нашу парафію оберігав від всякого зла, щоб він нас спонукав більше сприймати Божу волю, бо життя не є легким. Самі ми переконуємося, що кожного дня ми стикаємося з різними викликами, зі злиднями, з терпіннями, з хворобами, з проблемами і так далі. От, і це для людей часто призводить, якщо людина не має віри, розчарування, роздратування, а віра в Бога нам допомагає перемогти. Подолати всі труднощі з ім'ям Божим на устах і дивитися вперед.